Представников Чернігівщини білоруси зустрікають каля границы. Згодно з традицією, хлібом солью, який приймає саме гоноровий член делегації, удільник Великої Чини Анатолій Шкурко. Свой бойовий шлях ветеран починав у 43-му і дійшов до Берліна. Каже, що шмат де червоноармійців зустрікали з хлібом, але під час бою за Комарин перші визвали на білоруський населений пункт. Об этом навіть не марили. Огонь ворога був таким мощним, що голову нельзя було узняти. Тим, хто захопить плацдарм, командування пообіцяло звання Героя Совєтського Союзу, але зробити це було зовсім непросто. Так что теперешний хлеб-соль – это не только знак гостинности, а и подяка. Трассирующие пули летали над нами. Конечно, давайте так, это же война. Значит, были и жертвы, были и раненые. Но в Днепре и раненый, он же становился потенциально мертвым. И эти пули, расстрелы, особенно когда раненый, и кричит «мама» и так далее, истекает кровью, то теряешь сознание. Делегація Чернігівського району разом з представниками Гомельської області ускладує квітки до пам'ятників воїнам-визволителям. Під цими плітами уродженці бодай усіх країн былого Совєтського Союзу, у тому числі України. До речі, до 70-ї визволення Чернігівського району тут видали спеціальний зборник об усіх військових пам'ятниках, які розміщені на цій території. Як кажуть, представники усіх поколінь не тільки бачили прізвища з ініціалами, а докладно відали, хто і за що змагався. На Чернігівщині так само лічить необхідним займатися виховавчою роботою на прикладах истории Великой Отчинной. Такие книги позволяют нам открыть историю. Потому у нас в сельских советах, в школах, в сельских клубах, по наших архивных установах, музеях и других мы так вот раздаем эти книги, раздаем. Встреча ветерану Великой Отчины Беларуси и Украины завершается концертом. Со сцены гучат песни на обоих мовах. И как кульминация вручения белорусским ветеранам, которые воевали на территории соседней страны, украинских узнагород. Медаль 70 год вызволения Украины от фашистских захопников. Так уже здарылось, что воевали разом супроть одиного ворога, а узнагороды теперь розная. Правда, украинцы о своих вызволителях памятуют. Подчас встречи ветеранов у Камрыне такие медали тримали 4 жыхары Брагинского района. У соковику этого года Чернігівський район официально наведает делегация Брагинщины. Головная мета – подписание погоднения в супрацовництве. Как чекается, у рамках этого визита украинские ветераны, которые змагались на территории нашей республики, отримают медали 70 год вызволения Беларуси. У нас была одна война и огульная перемога. На Гомельщине и Чернігівщині об этом добро памятают. Олег Сентеров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Брагинский район.